Шестикласниця Ксенія Коваленко фотографією займається уже 2 роки і за цей час встигла стати призером багатьох фотоконкурсів. Зокрема, Ксенія – лауреат і дипломант 26-го міжнародного дитячого і молодіжного фестивалю аудіовізуальних мистецтв «Кришталеві джерела». Мені це подобається, тому що це цікаве заняття, це щось оригінальне. Я побачила фотоапарат і мені сподобалось. Я спочатку не зрозуміла, що це таке, але потім я взяла в руки і почала фотографувати, і в мене почало виходити. Ксенія каже, любить фотографувати природу і тварин, але найбільше – людей. Якось дівчинка сфотографувала сестру Катрусю під час відпочинку у бабусі в селі. Завдяки цій світлині юна тернополянка стала призером 19-го міжнародного фотоконкурсу газети «День» у номінації «Світ очима дітей». З усієї України відібрали лише 15 робіт, у тому числі і знімок Ксенії. Це моя сестра, і ми пішли гратися. І вона почала стрибати на старій пружині. Я побігла по фотоапарат і почала її знімати. І так декілька кадрів, і вийшла така фотографія. Мати дівчинки каже, любов до фотографії у них сімейна. Разом із чоловіком вони багато подорожують, а в процесі ще й фотографують. Відтак, це захоплення передалось їхній доньці. І вона ще з маленького. Дайте я попробую. Спочатку їй давали маленький фотоапарат, навіть дядько подарував їй свій, як купив собі новий, їй старий подарував, каже, на, пробуй, фотографуй. Хотіли записати ще в молодшій школі, але приходили тут і казали, прочитали, з 10 років. Вона дуже чекала, коли ж їй вже виповниться 10 років, щоб вона пішла в 5 клас, і вона вже тоді запишеться в станцію юних техніків на фотогурток. Вчитися не заважає, з навчанням поєднувати легко. То, що не завжди вона може виділити стільки часу для заняття гуртку, тому що багато домашніх завдань. Ксенія намагається фотографувати у кожну вільну хвилину. Декілька разів на тиждень відвідує фотогурток на станції юних техніків. Професійні фотографи відзначають, попри те, що дівчинка займається цією справою тільки 2-й рік, вона робиться досить успішно. Якщо буде настирлива, а вона із настирливих, займатися постійно фотозйомками, в неї дуже велике майбутнє, в неї дуже гарний смак. От природний смак, вона, здається, ще не встигала його, як то кажуть, набути життєвим досвідом. Тобто в дитині це заложено Богом. На досягнутому школярка зупинятися не планує. Каже, має незвичну мрію – поєднати 2 свої улюблені заняття. Ксенія хоче відкрити притулок для собак, де робитиме їм фотосесії. Вважає, що це неодмінно допоможе 4 лапам знайти нових господарів. Анастасія Чичко, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ.